13.30 в ефірі «День за днем» у студії Анна Коліворшко. Вітаю. 8 жителів Кіровоградщини захворіли на кір за минулий тиждень. Про це повідомила заступник директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. Серед інфікованих – 4 дітей з Долинського району, 3 дорослих з Кропивницького та 1 чоловік з Олександрівського району. Кір – це вірусне захворювання. Спочатку інфікована людина стає млявою, у неї виникають проблеми зі сном та знижується апетит. Пізніше з'являється нежить і кашель та підвищується температура. На другий-третій день на тілі з'являються рожеві крапкові висипання. Всього початку року в області зареєстрували понад 230 випадків кору. Це майже в 13 разів більше, ніж за 2017 рік. Всі восьмеро хворих були оглянуті лікарем. У шестерих ми зареєстрували середній ступінь тяжкості цієї хвороби. Вони були госпіталізовані за місцем проживання до інфекційного відділення. І двоє дорослих осіб лікуються амбулаторно під наглядом лікаря-інфекціоніста, так як мали легкий ступінь цієї хвороби. У Кіровоградській області до кінця осені відремонтують близько сотні місцевих доріг. На це має 380 мільйонів гривень дорожнього фонду. Вартість 1 кілометру місцевих доріг – від 2 до 3 мільйонів гривень, розповів голова обласної держадміністрації Сергій Кузьменко. Таких місцевих доріг у нас взагалі по області планується відремонтувати 87. Тобто в кожному районі буде 3-5 доріг, вулиць, які будуть відремонтовані. І ще 14 вулиць будуть відремонтовані в містах області. Тому якщо скласти 87 і 14, і ще 101 проєкт, який зараз проходять експертизу, проходять тендерні процедури. Це різні ділянки дороги, десь кілометр, десь 1,5 кілометра, десь 2. Уже в вересні місяці ми зможемо прозвітувати про більшість виконаних робіт. 20 осіб зареєструвалися на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури на Кіровоградщині. Із них двоє учасників на пункти тестувань не з'явилися. Про це новинам «День за днем» повідомила завідувач лабораторії ЗНО Ліна Бутенко. 2 липня в Україні розпочалася додаткова сесія. В області її складатимуть близько півсотні осіб. Це один із 2 пунктів тестування в області. Він знаходиться на території режимної установи Кропивницької колонії номер 6. Українську мову та літературу тут складають 5 засуджених. Вони цьогорічні випускники вечірньої школи, що працює при колонії. Усі з'явилися на пункт тестування. Наймолодшому учаснику зовнішнього незалежного оцінювання – 24, найстаршому – 41 рік. Технологічна перерва в режимній установі відбувається, але без застосування металодетектора, тому що в учасників немає ніяких речей з собою. Документи знаходяться у адміністрації, ми ці документи отримуємо вже у день тестування. На столах, як ви бачили, лежать у них сертифікат учасника і паспорт або документ, який його замінює. Так само ми пишемо українську мову 180 хвилин. Вже не одного року проходять зовнішнє незалежне оцінювання. В середньому реєструється 3-5 осіб кожного року. Досить непогані результати показували наші засуджені, але на сьогоднішній день поки що вступу до вищих навчальних закладів у нас не було. Ми сподіваємось цього року по результатам хтось вступить до навчального закладу. Більше про те, як пройшло тестування у Кропивницькій виправній колонії, дивіться у нашому вечірньому випуску новин. Товариський матч між командою 3-го полку спецпризначення та ветеранами національної збірної України з футболу відбувся у Кропивницькому. Гра відбулася на стадіоні «Зірка». Грали 2 тайми по 35 хвилин. Організував зустріч віце-президент Федерації футболу України Олег Собуцький. Мета – підтримати військових, що служать у зоні проведення операції об'єднаних сил. Подробиці матчу розповість Микола Момига. За 20 хвилин до початку матчу гравці команди спецпризначенців вийшли на поле для розминки. З командою ветеранів українського футболу вони гратимуть вперше. У складі команди – діючі та колишні військовослужбовці 3-го полку спецпризначення. Серед них – учасник АТО Василь Петринко. Через поранення в бою під Ізвареним Луганської області військову кар'єру не продовжив. Нині грає за футбольну команду полку. Говорить, до гри з ветеранами футболу готувались відповідально. Все-таки в них є опит. Вони скільки вже програли, вони знають, як цим впоратись. І ми надіємося, що ми впораємось. Все-таки
ми покажемо, як молоді бігають і вміють грати, і що вони вже заслуговують на такі перемоги. А це на передматчеву розминку виходять гравці ветеранської збірної. Капітан команди, колишній гравець київського «Динамо» та національної збірної Владислав Ващук говорить, мета матчу – морально підтримати захисників України. Це в якійсь мірі реабілітація, це позитивний настрій. Ну і перш за все допоможе хлопцям переключитись на позитив. Тобто битва повинна бути лише на футбольному полі. За футбольним полем має бути тільки мир. Тому в підтримку миру ми їздимо і підтримуємо хлопців із зони АТО. Підтримку міра їздимо і підтримуємо хлопців із зони АТО. Гравці шикуються, роблять колективне фото і матч розпочинається. В перші хвилини атакують спецпризначенці. Дуже важко пройти насичений захист збірної ветеранів України, але і, друзі, перший удар. На початку гри ініціативу утримують військові. Кілька атак закінчуються ударами в бік воріт. В другій половині тайму атакують футболісти збірної ветеранів. Спецназівці віддали ініціативу, а самі розраховують на гостру контратаку. Віталій Косовський, його ліва! Золота ліва нога Віталія Косовського і рахунок у матчі відкрито! Ось так на 21-й хвилині рахунок відкриває Віталій Косовський. По завершенню тайму гравці йдуть на перерву з рахунком 1-0 на користь збірної ветеранів. Хвилин 8-10, можливо, трішки більше, аби перепочити. Ось так команди грають у другому таймі. На 46-й хвилині атака збірної ветеранів мало не закінчується другим голом. Що буде гол? В другій половині тайму вояки контратакують. Це на останніх хвилинах матчу гравці команди третього полку зрівнюють рахунок. Матч закінчується нічиєю 1-1. З ветеранами, з такими професіоналами зіграти в нічию – це завжди, я навіть не знаю, як сказати. Ми дуже доволені цією нічиєю. Я вважаю, що ми достойно зіграли проти таких великих людей, великих спеціалістів в цьому спорті. Гра у Кропивницькому – це частина туру збірної ветеранів футболу з метою підтримки українських військових, говорить віце-президент Федерації футболу України та гравець матчу Олег Собуцький. Знаєте, ми приїжджаємо, граємо з військовим, бувають різні рахунки. Я завжди кажу, неважливо, який рахунок, перемогла дружба, мир, єдність. А сьогодні ми ще й бачимо рахунок 1-1. І дуже приємно, що ми зіграли сьогодні з таким рахунком. Приємним для хлопців, приємним для нас. І сьогодні саме головне, що ми зробили свято для наших вболівальників і для наших героїв. Наступний матч з військовослужбовцями національна збірна ветеранів влаштовує 19 липня у Краматорську. Микола Мумига, Анатолій Басистий, «День за днем». Наразі це усі новини. Наступний випуск чекаєте о 17:00. До зустрічі.